Якщо ви не знали, найпривабливіше місце для НЛО – це село Яблунівка на Київщині. Так вважають столичні дослідники з Центру аномальних явищ. Уперше їх там зафіксували ще наприкінці 80-х. Про летючі тарілки повідомляли самі селяни. І от нині – нова хвиля. Тож, дослідники-уфологи встановили в Яблунівці моніторинговий комплекс для фіксації НЛО. І він уже встиг дещо зафіксувати. Наш Артем Сорокін вирушив до Яблунівців. Селище Яблунівка не відрізняється, здавалося б, від десятків або сотень інших селищ Київщини. Якщо вірити Вікіпедії, то з туристичних принад тут є лише церква, річка, знак на в'їзді в село та сільська рада. Але нещодавно саме Яблунівка потрапила на шпальти не лише місцевих, а й навіть всеукраїнських видань. Бо вчені, дослідники аномальних явищ, назвали Яблунівку найпривабливішим місцем для НЛО. Уперше НЛО в Яблунівці помітили 6 листопада 89-го року. Саме тоді, кажуть дослідники, був перший сплеск аномалій. Минуло два десятки років, і вчені відновили спостереження над селищем, бо дехто з місцевих знову почав заявляти про надприродні речі у Яблунівці. Чим взагалі живе село, розкажіть, Яблунівка? Чим люди займаються? Ви чим займаєтеся? Я п'ю. Цей чоловік представився Сашкою. Він перший, хто нам трапився у Яблунівці під час пошуку контактерів із неземними цивілізаціями. За покликанням Сашка почувається охоронцем, але бідкається не беруть. Йому за шкірку взяти прибитим чи шажить. Ну, отак чисто цю я не можу. Ну, це чим заробляєте? Оце бабка, дасть мені трояшку. Ну, це я вип'ю. Сашка каже, НЛО в Яблунівці, звичайно, бачив. Пригадує, на що це було схоже. На тарілку. Це правда. На тарілку. Більш цілісну картину зустрічі з НЛО відтворюють відвідувачі літнього майданчика біля центрального магазину. Може, хтось випивши і побачив НЛО, а так ні. Так що, стільки випивших? Да, в цьому селі, да. Це ж Яблунівка. Усі столики зайняті, попри розпал робочого дня та спеку. Коли ви востаннє таке бачили? Я скажу, вчора вечором. І за кожним столиком по контактеру. Коли ви бачили? Ввечері, зранку? Ночі. 12 часов ночі, коли сіно крав. Коли крали сіно? Ну так, да, в полі. Ага. І що? Ну що, нічого. Нормально украв сіно, побачив. Круг. І що круг робив? Нічого, просто піднявся, полетів. Причина візитів паранормальних гостей до Яблунівки, запевняє Андрій, – розломи. А коли я не зрозумів, про що мова, дорікнув мені освітою. Слушай, яке в тебе образування взагалі? Вище. Вище яке? Університетське. Яке? Журналістське. Ага. У нас тут ідуть розломи, що плити зміщаються. І до нас тут постійно. Вони злазяться всі. Налагодити діалог із тими, хто прилітає у Яблунівку, намагалася подруга Андрія – Ольга. Вечорами вона виходить дивитися на зорі. Літальний об'єкт, каже, зупинився неподалік веранди. Спершу Ольга світила в аномалію ліхтариком, а потім заговорила з нею. Я їм казала, привіт, інопланетяне, мовчук. Неподалік Ольги НЛО зупиняється вже втретє. І щоразу вони різні. Як тебе об'яснити? От круг, ну, типа, як тарілка. Тепер квадрат ішов. От це світяться огні, що вони їх фоткають. Угу. Ти поняв? Вони в кінці місяця десь прилітають і десь з полдесятого до полодинадцятого. Ну, тобто сьогодні ми не побачимо його? Ні, я говорю, в кінці місяця. Тим більше жара. Ми вирішили не обмежуватись очевидцями з-під магазину та попитали на подвір'ях. Катерина каже, до аномального звикнути ніяк не може. НЛО боялася 20 років тому, лякається, як бачить біля свого городу, і нині. Понимаєте, воно відвертається якось так око, так боком літається. Думаю, що воно летить на мене? Один раз, другий раз. Я тікала. Є й такі, кого паранормальні гості не лякають. Навпаки, деякі селяни навмисно збираються на місцях найчастіших візитів прибульців. Зібралося все село, наче на праздник. На НЛО. Так, а воно ж улетіло. Ну, то що воно влетіло? Воно ж прилітало.
В надії, що воно ще раз пролетить? Да, да. Центр вивчення аномалій тут у Яблунівці встановив цілий моніторинговий комплекс. Це камера, яка 24/7 пише, що відбувається навколо. Де знаходиться моніторинговий комплекс, нам місце знаходження не розкривають, але відомо, що за останні півроку він вже встиг зафіксувати нові аномальні явища. За день роботи у Яблунівці ми зустріли й тих, хто ніколи не бачив нічого надприродного. Не бачив я. Не слышав, не видів. Ніхто нічого не бачив паранормального? Ні. Це люди, які здебільшого або поспішали на роботу, або вже працювали, або, як пані Галина, весь день поралися на городі. І стежити за тим, що у небі літає, каже, в неї просто немає часу. Не сильно ми там лікаємося цим. Ось нагнувся і стоїш раку. Таке время зараз настало, що саме убрати, щоб на зиму було що кушати. Артем Сорокін, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ.